Нове укриття для учнів молодших класів обладнали в загальноосвітній школі номер 20. Тут є виходи, де дітки зразу з цього корпусу, не дай Боже, повітряної тривоги, приходять у приміщення. І ось є два входи, де учні відповідно до території заходять у свої приміщення. Є надписи, який клас куди заходить. І всередині є стрілочки, місця, де вони відповідно розміщуються під час повітряної тривоги. Бомбосховище розраховане на 400 осіб. Для кожного класу передбачено 34 місця. Тут розміщена апаратура, якщо потрібна музична пауза. Ну, вчителі під час цього тут будуть відповідно вже проводити певні заняття. Ну, заняття важко провести, щоб це були такі як уроки, але елементи уроків, елементи ігор, змагання між учнями. Раніше це було підвальне приміщення під басейном. З міського бюджету на облаштування укриття, проведення ремонтних робіт та закупівлю меблів виділили майже 450 тисяч гривень. Почали працювати з багато своїми силами. Структура, яка була сюди задіяна, вони зробили деякі тут бетонні роботи, а все інше – це нашими працівниками школи. В молодших класах навчається 558 школярів. Укриття ще для 5 класів знаходиться під основним корпусом школи. Нове укриття відповідає всім вимогам та методичним рекомендаціям. Є 4 запасні виходи, вода, а також проведений Wi-Fi. У випадку оголошення повітряної тривоги тут проводять виховні заходи. На уроках я досліджую світ. Ми проводимо різні інтерактивні ігри з дітками. Діти не можуть, звичайно, працювати з посібниками, писати в зошитах, але проводяться різні конкурси, олімпіади, географічні конкурси. Вчителі готуються, виставляють карти, політичні карти, фізичні карти світу. В укритті є парти, щоб учні могли працювати на уроках образотворчого мистецтва, проектор та колонки для музики. Також укриття обладнане санвузлом. Туалетні приміщення, бачите, для хлопчиків і дівчат зроблені. От на цьому є. І оце запасний вихід, якщо, не дай Боже, потрібно, що діти можуть зразу виходити, відкриваються двері і виходять сюди. В одній з кімнат для учнів планують створити кінотеатр. Буде у нас висіти мультимедійна дошка, проєктор. Сюди дітки будуть розміщуватися по класах, де можуть дивитися кінотеатр. Є у нас Wi-Fi у всіх приміщеннях. Також в бомбосховищі є медичні аптечки. Крім того, учні знають правила поведінки у випадку оголошення повітряної тривоги. Я звик ходити в укриття, і мені вже не страшно ходити в укриття, хоча і колись плакав. Потрібно піти в укриття, взяти з собою тривожні рюкзачки. В укритті потрібно бути чемно, не битися і не штовхатися. Вчителі роблять все для того, щоб діти цікаво проводили час та відволікались від тривожних думок. Ми проводимо уроки «Я пізнаю світ», також математики, українські. І ми малюємо. Ігри граємо інколи, коли ми зробили всі уроки. А коли закінчується тривога, ми йдемо в клас. Відтепер в бомбосховищах навчального закладу є 1300 місць учнів, а також 80 для відвідувачів центру допризовної підготовки. Облаштування нового укриття дасть змогу перевести на очну форму навчання всіх школярів, яких в ліцеї «Лідер» 1301. У випадку оголошення повітряної тривоги пересічні люди також зможуть тут перечекати небезпеку.